Вітаю вас, друзі! Будьте здорові! І знову наш сьогоднішній ефір майже повністю буде присвячений футболу. Адже повернення української прем'єр-ліги стало найважливішою подією для всіх шанувальників спорту нашої країни. І хоча коронавірус таки завадив зіграти усі матчі першого після карантинного туру, та головне, що ми отримали надію на те, що життя налагоджується. І разом знову мали можливість уболівати за свої улюблені команди, які подарували всім болівальникам доволі цікаву та змістовну гру. Вже після перших поєдинків стало зрозуміло, що інтрига в боротьбі за нагороди та й в битвах за виживання нас очікує шалена. А вболівальників Кіровоградщини потішило те, що футбольний клуб «Олександрія» втретє в сезоні здолав Луганську «Зарю», яка втратила можливість закріпитися на другій лігочемпіонівській сходинці. Ось як прокоментували хід подій у першому післякарантинному матчі, що закінчився мінімальною перемогою олександрійців над «Зорею» 1-0, завдяки влучному удару Дмитра Гречишкіна з пенальті, призначеного після перегляду ВАР. Під час онлайн-спілкування з журналістами наставники Луганської «Зорі» Віктор Скрипник та футбольного клубу «Олександрія» Володимир Шаран. Я вас теж поздравляю з началом футбола, да, это наша работа, наша жизнь, мы этому рады. Конечно, поражение это никогда не поднимает настроение, но еще раз говорю, две команды играла на победу, да, даже когда мы вдесятером остались, мы старались так же само голы забивать. Нам обидно, конечно, что после уже как бы время вышло, да, и добавочное время ставят такие пенальти, потому что если смотреть все вот эти угловые, штрафные досконально и с ВАРом, то можно мы тогда будем играть 5-5, 6-6, и это только пенальти будут. Да? У нас получается один раз так трактуют, потом раз так трактуют. Так что вот это чуть-чуть огорчило, конечно. Да? Хотя, еще раз говорю, мы не заслуживали ни в коем мере этого поражения, потому что команда нашу тактику играла, хорошо играла. Конечно, может быть, не хватает вот этой игровой динамики, которая присуща, когда ты уже в сезоне. Но с теми трудностями, которые мы сталкивались во время пандемии, да, и карантина, на этом уровне мы, в принципе, так, игру свою не забыли. Ну, еще раз говорю, опять проиграли в Александрии. Нам есть куда... Традиционно уже, да, традиционно. Ну, если вы считаете три игры проиграть здесь, и это уже традиционно, то конечно, так можно сказать. Ну, и есть и серии побольше какие-нибудь, да, так что мы расстроены, но что делать? Будем смотреть дальше вперед и развиваться. По-перше, всіх вітаю з перемогою наших вболівальників, тих людей, які вболівають за футбольний клуб «Олександрія», за наших хлопців, тому що дуже важлива перемога для нас. Ми довго очікували цієї гри, і гра, я вважаю, вийшла дуже цікавою і сподобалась вболівальникам. Тому що було багато моментів створено як біля воріт суперника, так і біля наших воріт. І це завжди подобається вболівальникам. І головне, що ми перемогли. Хоча могли і раніше забивати, але знов-таки «Зоря» могла теж реалізовувати свої моменти. Я дуже задячний нашим хлопцям, вболівальникам, яких ми чули за трибунами. І я вважаю, правильно побудували гру, грали на швидких контратаках і створювали непогані моменти для завершення. Саме головне, що зіграли організовано, дисципліновано в захисті. Це саме основне, що всі відпрацьовували. Десь ми ризикували, що ставили двох гравців, Ковалець і Грицюк, які більше на атаку люблять грати. Але все одно вони відпрацьовували, і з виходом Ванади стало трішки легше, скажімо так, в захисті грати. Ясно. До нашої розмови підключається Юрій Ілючик, журналіст редакції CBN. Будь ласка, Юрію, ваше запитання для Володимира Богдановича.
Володимир Богданович, безмежно вітаю вас з поверненням футболу і з цим результатом. Ваш колега щойно сказав, що рахунок все ж таки не по грі. Як ви вважаєте, рахунок по грі? Я вважаю, що була рівна гра. Зоря дуже хороша команда, дуже технічна, швидка. І, звичайно, грають в атакувальний футбол. Я вважаю, що рівна гра була. І гра була, я вважаю, що до першого забитого м'яча. Хто забив би перший м'яч раніше, та команда розкривалась би, і тоді було вже, звичайно, такі гойдалки, хто заб'є другий, а хто зрівняє. Ми забили, але на 90-й хвилині, але все ж таки ми забили цей гол, і ми перемогли. Скажіть, будь ласка, ви задоволені рівнем фізичної готовності? Перш за все, після такої перерви, я задавав і вашому колегі це питання, чи хлопці витримали ритм ігровий, який ви вимагали? Зважаючи погодні умови, тому що такі перепади були по ходу цього дня до гри і під час гри, я маю на увазі то сонце, то дощ. І, звичайно, я задоволений. Задоволений першою грою. Після такої перерви, але я знаю прекрасно, що хлопці як працювали в домашніх умовах, і потім два тижні, коли була ретельна підготовка до цього поєдинку. І останнє питання, і ще одне, якщо дозволите, скажіть, ось ці заміни, які ви провели, вони були планові, і чи вплинули вони, чи задоволені ви тим, як увійшли ці гравці, які, ну скажімо так, переломили хід гри? Так, звичайно, вони були заплановані, але ще був один варіант у нас. Якщо б ми програвали, ми б зіграли трішки по-іншому, тому ми готували три варіанти на цю гру, ретельно вивчаючи нашого суперника. Я завдячний хлопцям, які вийшли і підсилили гру нашої команди. Про стартові поєдинки української прем'єр-ліги. Про вимоги до проведення матчів у таких непростих умовах і про сенсації та несподіванки цього туру ми поговорили з нашим постійним футбольним експертом, спортивним директором футбольного клубу «Десна Чернігів» Віктором Догадайлом. Вы знаете, все ново, оно все, знаете, с одной стороны интересно. Мы знаем требования, что на каждом матче чемпионата Украины должно присутствовать не больше 200 человек. Новшества появились. Ну, во-первых, заявку на игру. Если раньше мы вносили 18 футболистов, то в этот раз уже разрешили 20 человек носить. Новшества, 5 замен можно делать, в принципе, на футбольном поле. Новшества, обязательно в списке футболистов. Вот 2 человека заявлены и в списке вносятся, и плюс сотрудники, тренеры и сотрудники футбольного клуба, больше которых не проедешь именно на стадион. На стадионе такой контроль, довольно-таки очень жесткий. Скрининг температуры, значит, проверяют всех по спискам. Никто лишний не может попасть, в принципе, на футбол. То есть, знаете, определенная изоляция, она, в принципе, продолжается. И, знаете, немножко, может, непривычно с одной стороны, а с другой стороны мы понимаем, так надо, скорее бы ушел этот коронавирус, мы уже будем по всем правилам дальше действовать, а сегодня воспринимаем те законы, которые писаны именно те протоколы, которые разработаны для проведения наших матчей. Это немножко необычно, потому что на футбольное поле команды выходят разминаться отдельно. Гимн встречали, кто кого застал там на футбольном поле, знаете, даже интересно было, на какой позиции на футбольном поле, так ребята, в общем-то, и пели гимн нашей страны. С арбитрами не здороваемся, команды между собой тоже не здороваются. Конференция после матчевые, они, как правило, онлайн, то есть, ну, знаете, это, наверное, какие-то нанотехнологии, надо к этому всему привыкать. Тот опыт, который есть, от опыта нельзя, в принципе, отказываться. Ну, слава богу, накануне было неочередное заседание кабинета министров, где было принято это решение, и, естественно, ну, даже когда и было запрещено, я все равно был в списках, и, насколько я знаю, что хотели, ну, знаете, мы все равно должны доказывать то, что, в общем-то, ну, надо уважать, в общем-то, и любой возраст, а опыт никогда лишним, в принципе, не был. Поэтому все хорошо, что хорошо кончается, мы получили право работать, в общем-то,
каким-то свой опыт реализовывать. И в данном случае, я же говорю, конечно, решение не до конца было понятно, но хорошо, что его исправили, и мы чувствуем себя полноценно, работоспособными, и будем работать во благо того дела, которому мы служим. Да, у нас есть определенный стиль, и наш главный тренер совместно с тренерским штабом хочет исповедовать футбол, где контролируется мяч, где каждый футболист знает свои маневры. Мы все-таки меньше стараемся использовать длинных передач, стараемся готовить атаки, ведь каждая атака состоит из начала, фазы начала атаки, развития и завершения. Вот мы стараемся в фазе начала сохранить мяч, в фазе развития подойти, найти уязвимые места в обороне у соперника за счет коротких и средних передач, и потом, знаете, как фехтовальщик, быстрый выпад и постараться завершить. Команда «Колос», она, знаете, в общем-то, ворвалась, будем говорить, в шестерку, мы сами знаем, в общем-то, над ними не давлеют какие-то турнирные задачи, хорошо укомплектована, то есть доукомплектовала зимой команда опытными, хорошими футболистами, к примеру, тот же Богданов Андрей, который от нас пришел в «Колос», тот же Петров Кирилл, который чемпион Европы был среди 19-летних, с Невчи Баку пришел, ряд других футболистов на защите, Гефремов, защитник Емес, то есть хорошие, качественные футболисты. Вот самое интересное, у них 4 футболиста пришло, и все 4 стали игроками основного состава. Команда исповедует силовой стиль футбола, и поэтому, знаете, накануне игры 30 числа проливной дождь шел, поле было залито, даже стоял вопрос, проводить ли матч или нет, перенести его, но мы знаем, что особо некуда проводить. Поэтому, знаете, в этом плане мы очень хорошо начали игру, 10 минут контролировали, все у нас получалось, а потом, знаете, какой-то провал. Вот бывает так в игре, необъяснимый провал, отдали инициативу футболистам «Колоса», и вам приведу пример статистики. Футболисты «Колоса» в первом тайме нанесли 11 ударов по нашим воротам, мы всего лишь 2. Но для этого есть и перерыв, для этого есть и опытный тренер, он нес коррективы в перерыве, плюс очень удачная замена вместо Гуцулюка, который травмировался в первом тайме. Во втором тайме вышел на позицию левого вингера как раз Егор Картушев, который добавил остроты, который добавил хорошее движение, не случайно на второй мяч забил. Ну, во втором тайме мы полностью взяли инициативу в свои руки, ну и плюс класс команды, потому что вышел Картушев, левый фланг хорошо заработал, работал, связка Картушев-Мостовой, плюс Татовицкий стал смещаться, он играл на позиции инсайда, и как раз образовывалось как раз вот это преимущество. Из подачи Татовицкого капитан команды Фаворов головой забил прекрасный мяч, и тогда уже до забитого мяча мы уже понимали, что дело могло быть сделано, тут вмешался опять фактор такой, знаете, поле тяжелое, все, мы на 64-й минуте забили мяч, на 68-й был назначен пенальти на наши ворота, Фаворов свалил штрафной площади против Вильхансона, и Гавриш пробивал пенальти, но здесь Женя пас во всей трассе своей, выручил, парировал 11-метровый удар, и после этого уже и психологическое преимущество, и позиционное, и прочее, после 68-й минуты стало наше, а на 84-й минуте Картушев с подачи Филиппова забил мяч, и уже игра была сделана. Я однозначно уверен, счет, который на табло, отражает расстановку сил в этом матче. Но мы не только, в общем-то, смотрим, следим за Александрией, мы детально изучаем, потому что через тур встречаться, мы должны что-то подготовить так, чтобы поставить соперника в неудобное положение и решать, в принципе, свои задачи. Да, нелегкая игра, команда «Заря» – это команда очень приличного уровня. Тренер – открытие, команда – открытие. Команда играет и не изменяет своей тактической схеме. Но в то же время я имел честь в свое время получать продиплом, быть в одной группе вместе с Владимиром Богдановичем Шираном. Я его прекрасно знаю как тренер, как амбициозного человека. Он выстроил прекрасную команду. И самое главное, это команда с духом прекрасным. Команда боец, команда, которая не сдается, команда, которая ставит тактику. Благодаря этой тактике она добивается результата. И знаете, вот когда говорят, да, вот мы, допустим, мы с вами еще, может, подойдем к игре «Динамо Киев-Шахтер», да, да, «Динамо» доминирует в первом тайме. Коллеги, ну, игра-то длится 90 минут. Ребят, ну, мы играли с «Колосом», да, они переиграли нас в первом тайме, но игра-то 90 минут. А по законам футбола, как правило, все голы, большинство, где-то порядка 60-70% всех голов забиваются после 60-й минуты, то есть в оставшиеся 30 минут. И в этом плане команда билась, команда боролась. И когда, ну, знаете, я не хочу там об арбитре говорить, да, я бы сказал, там Фаворы 50 на 50, но ни в коем случае
случай, когда у Хана, допустим, на 93-й минуте свежий игрок, опытный игрок из Бундеслиги, берет, толкая спину Банага, да, все это видели, то, конечно, это чисто 11-метровый удар, тем более работает ВАР. А вот как ни парадоксально, приведу вам еще одну статистику. Чемпионат мира, да, который последний был 2018 года, вы не поверите, 10% мячей было забито в компенсированное время. То есть представьте себе, компенсированное время, там сколько, 5-4-3 минуты команда играет до конца, и условно 10% мячей, то есть из 10 мячей один мяч забивался в это время. Вот и у Шарана действительно, в общем-то, команда доиграла эпизод до конца. Я понимаю замены, которые делал Вернидуб, они Скрипник, они были направлены, Юрий Николаевич пусть окнется в Беларуси, да. Вы знаете, они были направлены на то, чтобы сбить вот этот, будем говорить, запал атакующей команды Александрии. Согласитесь со мной, да, и тот же Абухана вышел, и в этом плане у Скрипнику будет хороший урок, потому что по такому матчу защитника менять, ставить, в общем-то, усилия в защиту, выпускать игрока, который не вошел в игру, и вот Абухана-то, ну, как мне кажется, все-таки на Абухане поставить этот фол, хотя, опять же, ну, знаете, в общем... Вилучення ще Михайличенко зіграв, але, ну, це вже таке, це вже нюанс. Это нюансы, да, Юрий Сергеевич, поэтому я с вами соглашусь, и счет реально отображает то, что есть, потому что Владимир Богданович не отошел от своей стратегии на матч, и самое главное, стратегически сработал в нужное время, в нужном месте. А нужное время это было компенсированное время, когда уже осталось только пробить 11-метровый удар и закончить игру. Да, первый тайм, действительно, Динамо сыграла как лучшие свои годы, действительно, размашисто играла, атаковала, прессинговала на половине поля соперника, сейчас модное слово контрпрессинг, потеряв Динамо мяч, не отходила, тоже ступала, причем не один в один, а группа футболистов прямо накрывала, все у команды ладилось, но вот опять же, знаете, наверное, надо или моменты управленческие какие-то у киевской Динамо, или футболистам становиться уже, знаете, уйти из того, что они молодые, перспективные, забивает прекрасно мяч, Буяльский прекрасно, в общем-то, знаете, использовали ошибку Дадо, который задержался немножко в линии защиты, да, и из-под него выбежали, прекрасная передача Циташвили, забитый мяч, и ребята тут же через минуту разыграли, но должна быть какая-то концентрация, вы должны понимать, что закрепите этот мяч, уйдите на перерыв, ведя 1-0, и тогда, естественно, после перерыва успокоились, все, можно выстраивать стратегию второго тайма. Нет, пропускает тут же мяч, в честь Шахтера, которые быстро разобрались. Но самое интересное, до этого было несколько таких комбинаций, где Марая сбрасывает мяч Марлосу, и Марлос пробивает или дает острые передачи. Наконец-то через минуту это сработало, счет стал 1-1, а во втором тайме, я не знаю, что с Динамо случилось, Михайличенко подобрал, не подобрал слова, но совсем вышло другое Динамо в первую очередь. И Шахтер немного более замотивированно, и самое главное, знаете, когда стало получаться, когда забили мячи, то потом у Шахтера уже стало все получаться, и, знаете, будем говорить, в табелях о рангах у их ЦКО мы, в принципе, увидели. И поэтому более чем закономерная победа Шахтера. В этом плане я каждому тренеру говорю, мы должны строить тренировки с учетом правил игры в футбол. Для чего? Потому что, ну, футболисты не могут, допустим, проводить упражнения на тренировке, руки на спину класть, толкать спину, держать за руку или что. Формируется навык, который потом переносится на футбольное поле. И в этом плане была попытка у Попова сыграть в лицо Степаненко. Была, все это видели. А попытка – это уже такое действие. Если мы в данном случае, а тем более ВАР, да, который видит, мы уже знаем, что ВАР неодушевленный предмет. Он не разбирается в психологии, он еще. Было действие, была отмашка Попова. Вот в этом плане, конечно, опытный Степаненко, он что, дорисовал, что не совсем красит его, но он убедительно показал, что был этот момент. Но зачем Попову отмахиваться, если мяч летел совсем в другом направлении, к Сидорчуку? И в этом плане, знаете, я за то, чтобы футболисты учили правила, учитывали правила, держали в уме то, что сегодня помимо арбитра, их еще контролирует ВАР.
все клубы, знаете, профессиональные, они как бы, ну, это статусные боевые единицы, а тем более клубы украинской премьер-лиги. То, что там творится, ну, допустим, смена собственника, еще какие-то моменты, но работали службы, они должны были, в принципе, следить, но, опять же, от этого никто не застрахован, но, мне кажется, надо действовать по закону. А закон в данном случае гласит, протокол наш медицинский протокол гласит о том, что если, допустим, нашлись футболисты, которые, ну, в какой-то форме переносят коронавирус, их просто изолируют. Или там, если надо, какое-то, в общем-то, врачебное вмешательство. А команды дальше продолжают готовиться, работать и все. Тем более и персонала, и футболистов в данном случае хватает. Ну, как команды, допустим, первой лиги, второй, футбольные клубы, которые по полгода уже не играют в футбол, отказываются от проведения соревнований. Я этого не могу понять. Это, знаете, как летчик, который не хочет летать. Мы вот показывали недавно фильм старый, советский, «Волга-Волга», когда спросили у капитана, хороший корабль? Он говорит, корабль-то хороший, но один недостаток, воды боится. Так и здесь, знаете, ну как мы, в общем-то, футбольные люди, не хотим играть в футбол. Поэтому в этом плане, мне кажется, все должны прикладывать усилия для того, чтобы провелся чемпионат, для того, чтобы спортивный принцип восторжествовал. И самое главное, чтобы все матчи были проведены. Отже, після доволі непростої перемоги Шахтаря над київським «Динамо» з рахунком 3-1 та виїзної вікторії чернігівської «Десни» над ковалівським «Колосом» 2-0, які детально проаналізував наш експерт, перевага Шахтаря над тріо переслідувачів збільшилася до 16 очок. А ось боротьба за нагороди гранично загострилася. При цьому «Динамо» посідає наразі лише четверту сходинку турнірної таблиці. Наступний матч зіграє в Києві проти Олександрії. Ну а далі мова піде про обласні футбольні змагання. Адже гравці аматорських команд також зачекалися поновлення своїх баталій. Чи стане це можливим цього року і як пережила обласна футбольна спільнота Кіровоградщини такий непростий, прямо скажемо, важкий період? На ці питання нам відповів голова обласної асоціації футболу Віктор Безсмертний. Коронавірус дуже багато завдав шкоди. І в плані проведення змагань в першу чергу, тому що за планом ми вспіли завершити чемпіонат області з футзалу в усіх лігах. І, на жаль, не вдалося провести фінальну гру. Фінальну гру Кубка області з футзалу. Тому, я думаю, в цьому плані ми можемо вийти з ситуації і провести фінал Кубка перед початком нового сезону. Я думаю, буде це непоганим відкриттям нового чемпіонату по футзалу. Що стосується інших змагань, то в першу чергу це не змогли провести змагання діти і юнаки, дуже багато змагань. Це змагання шкіряного м'яча, зональні обласні, фінальні обласні. Це змагання шкільної футзальної ліги. Дітки грали перші шкіл, грали перші місць районів і готувалися в Світловодську провести ми фінальні змагання. І, на жаль, не дозволив цей коронавірус нам провести шкільну футзальну лігу. Також, на жаль, дитячо-юнацька футбольна ліга не змогла розпочати свої змагання другого кола. Не змогли ми провести і першості області, в нас 5 ліг першості області, і ми не змогли друге коло завершити для того, щоб виявити призерів, переможців і так далі, і команди, які зможуть представляти наступну рубку в дитячо-юнацькій футбольній лігі, тобто призери старших вікових груп, зазвичай вони грали в ДЮФЛ. Тому в цьому плані дуже багато, скажімо так, є питань, як ми будемо виходити з цього. Якщо почати з дорослих, то
зараз працюємо над тим, щоб розпочати найближчим часом змагання чемпіонату області і Кубку області. В разі якщо з 22 червня карантин повністю знімуть, будемо думати, як завершити першість області серед дітей. Чи готові школи, чи є діти, і було б бажано все-таки завершити. Але є питання, в якому плані? У мене, як у голови обласної федерації футболу, і питання у регіональних голів федерації футболу районів міст. В якому плані? Тобто є рішення вже протокол виконавчого комітету громадської спілки «Українська асоціація футболу», де нам дають дозвіл на проведення. Тобто розглянуто було на виконкомі, і друге питання було, і прийнято рішення про поновлення регіональних змагань з футболу. Це мається в виду районні, обласні і міські. Але тут передбачається, згідно постанови Кабміна, про те, що можна проводити змагання району обласного рівня, в яких беруть участь не більше 50 осіб. І за винятком змагань, у яких беруть участь особи віком до 18 років, без глядачів і за умов отримання відповідних погоджень, дозволів від місцевих органів державної влади та місцевого самоврядування та затверджених ними відповідних рекомендацій щодо організації протиепідемічних заходів під час організації та проведення таких змагань. Згідно цього, ми повинні на основі нашого обласного штабу, який є обласний штаб з ліквідації наслідків медико-біологічних надзвичайних ситуацій природного характеру регіонального рівня, який очолює голова адміністрації, ми повинні отримати відповідні, скажімо так, перелік дій перед початком проведення змагань і після закінчення проведення змагань. Тобто, потрібно розуміти, якщо для професіональних клубів є перелік такий, провести тестування. Медичний протокол, так званий. Медичний протокол для професіональних клубів є, і він затверджений. А такого, скажімо так, скороченого, скажімо так, упрощеного протоколу для аматорських команд, ну, ми не маємо на сьогодні. І нам цей протокол потрібно узгодити з обласним санітарно-епідемічним лікарем. Тому що, звісно, можливо, перед кожною грою заміряти температуру. Можливо чи неможливо? Навірно, можливо, тому що ми заходимо на ринок, ми заходимо в магазини, кругом вимірюють скринінг температурний. Інші якісь моменти, як в душових, як добиратися в автобус. Ну і так, тому є проблема, яку нам необхідно найближчим часом вирішити. І якщо ми цю проблему вирішимо, то ми розпочнемо десь 13 червня ці змагання. Якщо нам не дадуть дозвіл, а карантин до 22 червня продовжено з 22 травня, то тоді будемо чекати і, скажімо так, сподіватись на те, що 22-го карантин знімуть. І тоді ми зможемо вже повноцінно приступити до проведення змагань обласного рівня. Тому на сьогодні ми, скажімо так, працюємо в організаційному плані чемпіонату області. Це у нас в планах перша група або вища ліга, як ми її називаємо. І тут будуть грати всі команди, які без різних заборон. А вже команди районні, які забажали грати окремо, це будуть команди, які виключно за пропискою, місцевою пропискою, тобто без залучення, скажімо так, легіонерів. Що ми ще зробили в світі того, що фінансове становище професіональних команд складне, то я думаю, що ми зробили доцільне те, що зменшує стартовий внесок на 70%. Тобто, це буде десь для вищої ліги це 3 тисячі гривень, а для першої ліги це буде 2 тисячі гривень. Більше того, ми команді, які пройдуть заявочну кампанію, надамо по 5 футбольних м'ячів.
регіональні федерації, які вони будуть представляти, ці команди, від яких територій вони будуть, ми зможемо надавати фінансову допомогу більшу в об'ємі, чим тим, які не будуть брати в обласних участь. От. Тому будемо намагатися все зробити для того, щоб обласний футбол жив. Минулої неділі 50 років виповнилося керівнику Олександрійського дитячо-юнацького клубу «Аметіст», голові Олександрійської міської федерації футболу Ігорі Кастирі. Друзі та колеги підготували для ювіляра невеличкий сюрприз. Шановний Ігорю Павловичу, прийміть найщиріші вітання і найкращі побажання від мене особисто та від колективу Асоціації аматорського футболу з вашим днем народження та ювілеєм. Знаєте, ми знаємо вас як порядну людину, як виховану людину, як людину, яка цією душою турбується за дітей та їхнє майбутнє. Майбутнє як громадян, так і футбольне майбутнє. Ваші вихованці зараз виступають вже в багатьох професіональних та аматорських командах України. Ви прививаєте дітям любов до футболу, щоб вони полюбили футбол всім своїм серцем. Виховуєте в них дух колективізму. Ви робите їх справжніми громадянами нашої країни. За це ми вам щиро дякуємо. Бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів. Успіхів на футбольних полях Кіровоградщини та України. Перемог на футбольних полях Кіровоградщини та України. Дуже добре знаю цю людину, порядний, працездатний, професіонал. Я пам'ятаю, коли в Олександрії на місці зараз нового чудового дитячо-юнацького футбольного клубу, на який можуть рівнятися інші дитячо-юнацькі футбольні клуби країни, коли були руїни там, і з приходом Ігоря Павловича, звісно, виросла чудова споруда, це і футбольні поля, і офісні приміщення, і тренажерні зали, майданчики. Дуже багато зроблено. Я вважаю, що це один із кращих наших футбольних клубів не тільки в області, а й в Україні. І тому своїми справами, довівши і як організатор, і як функціонер, і навіть як тренер, що він має сильний потенціал під керівництвом як тренера юних футболістів Ю-19, команда ставала срібним призером в змаганнях УПЛ. Дитячо-юнацькі команди постійно грають і займають високі місця в дитячо-юнацькій футбольній лігі. Та і шкільні змагання, це шкіряний м'яч. Команди з Олександрії неоднократно ставали чемпіонами країни. Тому ще раз хочу привітати Ігоря Павловича з чудовою датою, побажати йому футбольного довголіття і добитися ще не одної яскравої перемоги. Від великої родини футбольного клубу «Українка», а також від усіх болівальників нашого клубу, щиро вітаємо тебе із твоїм ювілеєм. Я хочу побажати тобі в першу чергу перемог в житті і перемог твоїм вихованцям на футбольному полі. Я знаю, наскільки важко набирати маленьких хлопчиків, які не вміють навіть зав'язувати шнурки і доводити їх до рівня гарних професійних футболістів. Це важка праця, складна праця, але ти з цим завжди з честю впоруєшся. Скільки пам'ятаю себе, скільки пам'ятаю тебе в футболі. Тому дуже приємно, що знаю такого професіонала, знаю людину, яка щиро і по-справжньому служить футболу. Вітаємо, бажаємо довголіття і, саме головне, бажаю тобі вдячних твоїх вихованців.
І нехай твої вихованці потрапляють до Барселони, Мадридського Реалу, Атлетико і багатьох інших клубів. Але в першу чергу нехай привезуть який-небудь кубок у складі футбольного клубу «Олександрія». Ми щиро за це переживаємо. Здоров'я тобі, довголіття, і нехай довго-довго років ти будеш ще у строю у великій футбольній родині Кіровоградщини. З днем народження! От всего коллектива футбольного клуба «Инголец», от президента, от футболистов, от тренерского штаба, от себя лично хотим поздравить вас с этой замечательной датой, с юбилеем. Хотим пожелать вам, ну, в первую очередь, здоровья, терпения. У вас очень хороший коллектив, у вас очень хорошие воспитанники, которые радуют вас своими выступлениями в футбольных клубах, в различных футбольных клубах Украины. Мы желаем вам, чтобы таких воспитанников у вас было все больше и больше, чтобы вас также ценили, уважали ваши коллеги, друзья, родные, близкие. Ну, со спортивной со стороны хотим пожелать вам, чтобы все ваши команды всегда выигрывали с таким счетом, какой в тех цифрах, которые у вас сегодня в юбилее, то есть 5-0. Мы желаем, чтобы действительно то начинание, которое вы на кировоградской земле сделали, та футбольная школа, которой вы руководите, чтобы она становилась все знаменитее и знаменитее. Мы желаем, чтобы в этой школе тоже появился какой-то воспитанник, который будет в Барселоне, в Реале или в каких-либо других клубах. Поэтому со всей уважением, со всей любовью мы поздравляем вас и желаем всего самого-самого наилучшего. Років. Це багато чи мало? Багато, тому що за спиною десятки, можливо сотні талановитих випускників, здоланих перемог, здобутих звитяг на обласному, всеукраїнському, міжнародному рівні. Мало, тому що позаду ще ціла череда незіграних матчів, не втілених в життя ідей. Ігоре Павловичу, щиросердно вітаємо від футбольного клубу «Олександрія» вас з ювілеєм. Бажаємо щастя, здоров'я, успіхів. Дорогой мой друг Коста, поздравляю тебя с твоей круглой датой. Как коллега, хочу тебе пожелать нестандартных ходов в решении футбольных споров. Сегодня футбол умеют играть все. Отдать, принять, пробить. Креатива мало. Как конкурент, а дерби Александрия-Кировоград – одно из самых непримиримых в Украине. Я хочу тебе пожелать постараться никогда не переходить так называемых красных линий. Мы с тобой всегда друг другу помогали советом и делом. Я никогда в жизни от тебя не слышал слова «нет». Ну и как друг, я хочу тебе пожелать, чтобы ты не спешил подводить какие-либо жизненные итоги. Впереди очень много работы, а кому как не тебе поднимать подбитый вирусом футбол. Желаю тебе терпения, сил, будь здоров, дорогой. Шановний Ігоре Павловичу, було сказано дуже багато-багато гарних слів. І від нашої програми прийміть найщиріші вітання та побажання завжди бути переможцем. Нехай вам щастить! Та не футболом єдиним живе наша спортивна родина. Навіть під час карантину шанувальники здорового способу життя знаходили можливості підтримувати свої фізичні кондиції в належному стані та доводити, що життя не зупинилося. Тим більше, що до цього їх спонукав та заохочував обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». В
Фізкультурно-оздоровчий захід «Велорух заради здоров'я» проводився на Кіровоградщині з ініціативи обласного центру «Спорт для всіх» протягом 11 днів із 10 по 20 травня 2020 року. Свої сили тут могли випробувати усі мешканці та гості Кіровоградської області. Учасники здійснювали велопрогулянки, велоподорожі, поїздки на велосипеді, на роботу, у справах тощо та оприлюднювали підтверджуючі фото на офіційній сторінці «Спорт для всіх» у соціальній мережі Facebook. Всього у своєрідних велоперегонах взяли участь понад 1500 учасників. Переможці визначалися згідно з наданими фотографіями у трьох номінаціях. У номінації «Долання найбільшої дистанції за день» серед дітей найбільшу дистанцію проїхав Денис Куриленко із результатом 13 кілометрів. Перемогу серед чоловіків здобув Руслан Ніколаєнко, який подолав за один день 329 кілометрів. Серед жінок перемогла Алевтина Залевська, що подолала відстань 176 кілометрів за день. У номінації «Щоденні виїзди» перемогу здобув Сергій Куриленко із результатом 11 днів. Таким чином переможцями у двох номінаціях став сімейний тандем батька та сина, яких активно підтримувала ще й мама. Дуже цікаве було мероприятие, нам дуже подобалося. Ребенок підтримав, він стремиться за нами участвувати в різних мероприятиях спортивних. Будь то бег, будь велоспорт. В общем, все мероприятия он хочет поддерживать нас, своих родителей. Поэтому долучився. Які в тебе враження від того, що відбулося? Як тобі вдалося проїхати таку дистанцію? Важко було? Мені було складно, але я старався і вийшло. У номінації «Долання найбільшої дистанції за весь період» третій результат – 519 кілометрів – показав Олексій Хмара. Друге місце зайняв, подолавши 548 кілометрів, Олександр Кулінка. А переможцем із величезним відривом від суперників став найтитулованіший спортсмен Кіровоградщини, срібний призер Олімпіади в Сіднеї, триразовий чемпіон світу Олександр Симоненко, який у сумі всіх днів проїхав 1152 кілометри. Дякую організаторам за проведення такого чудового заходу, який провів спорт для всіх, центр обласний. Це дуже чудовий захід. Я задоволений до нього долучився, тому що це ще касалося мого улюбленого транспорту велосипеду. І так як в мене був час, я задоволений прийняв участь і хотів би, щоб такі заходи проводились частіше і в них брало участі більше людей. А також побажати, щоб водії, які їздять по дорогам, більш толерантніше відносились до нас, велосипедистів. А скажи, наскільки важливо це було в умовах карантину? Наскільки це надавало, надихало, наскільки підтримувало? Ну, це, мене дуже це підтримувало, так як займатися масовим спортом десь в місцях. Було важко, так. В місцях скупчення людей неможливо було. А на велосипеді це дуже було зручно робити, так як можна було виїхати. Ти нікому не мішаєш, не створюєш перешкод і можеш їхати дуже такі, з якою тобі потрібна швидкістю, де нікого немає, людей немає. І поділися секретом для багатьох. Скажи, ось ти зараз набрав оптимальну свою вагу? Вагу? Так. Ні, ну можна так сказати, що перед заходом в мене було 10 кілограмів на 10 більше. Сказати, щоб Олімпійські ігри виігрувати, ще ні. Мені це зараз не потрібно. А для себе, мабуть, так. Така доволі комфортна вага і форма спортивна. Дуже приємно, що до заходу долучилися як аматори-початківці, так і імениті спортсмени, які власним прикладом спонукають займатися спортом і пропагують здоровий спосіб життя.
Ну що ж, шановні вболівальники, дякуємо, що провели цей час разом із програмою «Sport Ukrainian International». Як завжди, прощаючись, бажаю вам любити спорт в усіх його проявах, дивитися наші наступні випуски і бути здоровими. До нових спортивних зустрічей!